Розмитнення євроблях, детінізація зарплат та зростання кількості підприємців в управлінні Державної фіскальної служби підбили підсумки року. Всього до зведеного бюджету очікують залучити 10,8 мільярда гривень. Це на 1,85 мільярда гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року, відзначають і зростання бізнесової активності. Кількість суб'єктів господарювання збільшилась на 4 тисячі осіб. А от що стосується наступного року, то в дію вступлять низка новацій, зокрема щодо оподаткування підприємств-забруднювачів. З 1 січня 2019 року збільшено ставку екологічного податку за викиди двоокису вуглецю з 0,41 гривня за тонну до 10 гривень за тонну. Платниками цього податку не будуть ті, хто здійснює викиди до 500 тонн у рік. У разі перевищення суб'єкти зобов'язані зареєструватися платниками податку і в тому періоді, в якому відбулося перевищення, і сплачувати цей податок. Тобто, ми вважаємо, що буде стимулювати платників до зменшення забруднення. Крім того, з 1 січня збільшиться ставка рентної плати за видобуток нафти з 14 до 16% та газового конденсату з 29 до 31%, залежно від глибини залягання ресурсу. На 50% зросте рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Також визначено максимальну ставку земельного податку для лісових земель у розмірі 0,1% від їх нормативної грошової оцінки. Крім того, зміниться механізм оподаткування туристичним збором. Оновлений підхід передбачає, що починаючи з 2019 року розмір туристичного збору для однієї особи за одну добу тимчасового розміщення визначатиметься як відсоток від мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. Для внутрішнього туризму ставка визначається до 0,5%, тобто не більше 20 гривень. Також посилиться контроль за обігом пального, а ставки акцизів на тютюнову продукцію для виробників зростуть на 9%, щоправда, вже з 1 липня 2019 року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.